пам'яті, так і моральський, впродовж життя своєю творчістю уособив позачасовість мистецтва співу. Спілкуючись із ним, ставало зрозумілим, що для нього не існувало якогось певного часу в житті культури і мистецтва. Далекі і близькі часові полюси сходилися в одну мить, іначе тут же зникали. Його пам'ять міцно берегла живі образи культури, і незмінною ж залишалася лише пульсація цієї традиції в часі, глибинні витоки якої своєрідно перепліталися з долею і творчістю диригента. Найціннішим історичним документом, який зафіксував традицію українського співу на батьківщині Муравського ще в середині 17 століття, це були подорожні нотатки Павла Олевського. Я колись писала від Павла Олевського до Павла Муравського. Це особистого секретаря патріарха всього Сходу Макарія III, який прямував із сирійського міста Алеппо до Москви і переїжджав Україною. І щоденникові записки в 1654 році дають нам уявлення про високий рівень культури освіченості тодішніх земляків Муравського. І от коли ми перегорнемо кілька сторінок цього унікального історичного документу і переплетемо його життям Муравським, ось що буде. 10 червня 54-го року, в суботу вранці, Макарій зі своїм почетом перекрив через Дністер і ступив на українську землю. І першим поселенням було місто Рашки. Тому що ми завжди питали Павла Івановича, звідки таке наймення Дмитрашки, де ви народилися. У щоденнику Павло Олевський писав: «До вечора ми прибули в місто наймення Рашки. Тисячі його мешканців вийшли нам на зустріч. Ми помітили у цьому благословенному народі побожність і благочестя, просто такі дивовижні. Ми дійшли до церкви Святого Димитрія, та ніщо нас так не дивувало, як рода маленьких хлопчиків і їхній спів, що виконувався від усього серця. Справді, спів цей тішив душу і відганяв журбу, бо приємний пішов від усього серця. А через 260 років, і теж улітку, 30 липня 14-го року, в Дмитрашківці народжується Павло Іванович Муравський. На той час славне місто Рашків уже стало селом Дмитрашківського Піщенського району Вінницької області. За переказами місцевих жителів, коли мешканці міста верталися з далеких полів додому і побачили місто у вогні, вони закричали: «Димить Рашків!» Так згодом закріпилася назва Дмитрашківка і стояла посеред села та сама дерев'яна церква Святого Димитрія, зруйнована вже за радянського часу наприкінці 20-х років. І до цієї історичної ще церкви ще малим встиг походити Павло Муравський і згадував так. А найбільше я любив співати в нашому церковному хорі, біля мене стояла жінка, яка мала чудовий голос, вона читала ноти, і я уважно дивився на неї і слідкував. Співали ми твори Леонтовича, Лисенка, Стесенка. Цей хор мандрував по найближчих селах із концертами. Співаками були селяни. Але то були горді і красиві люди. Тоді вони мали свою землю, були господарями на ній. Чомусь найбільш згадую зимові концерти, білий сніг, 5 чи 6 підвод коней і білі кожушки на співаках. Яка то була краса! Цей спів хвилював мою душу і назавжди спрямував мою життєву дорогу. Це я записала на. Коли ми з ними спілкували. Минуло багато років. І той український спів, який чергував патріарха Макарія Павла Олевського у Дмитрашківській церкві, вже згодом в академічній інтерпретації захопив серце ще одного цілителя зі Сходу. І це було в 81-му році тут в консерваторії. До Київської консерваторії Сірії з того самого міста Алеппо приїхав ректор тамтешньої консерваторії Фашим Фанса. Він відвідав репетиції студентського хору, який керував Муравський і залишив у книзі відгуків такі слова. Слухав хор студентів Київської консерваторії, яким керує видатний музикант Павло Муравський. Він диригував хором натхненно з експресією. Він переживав у музиці безупинно і постав для мене диригентом світового рівня. Хор звучить прекрасно, він торкається глибин серця і зразком високомистецького талону. Саме ця безперервна традиція, явлена видатними постатями українського співу, відкривала духовність українців перед світом. Поява яскравих постатей в українському академічному хоровому виконавстві має чітку свою закономірність. Адже в житті діє невидимий, непроявлений назовні закон збереження творчої енергії,
який забезпечує духовну спадковість у культурі, подібно до того, як у природі за Сергієм Подолинським існує закон розподілу і збереження енергії. І якщо простежити ці часові перетини різні, ці духовні збіги, то ми можемо це побачити на житті трьох видатних митців – Олександр Кошиць, Нестор Голодовенко і Павло Моравський. 14-й рік Олександр Кошиць прийшов на Диригентську хоровий відділ Київської консерваторії як керівник хорового класу. Саме тоді Моравський народився. 30-й рік Нестор Голодовенко очолив Диригентське хорове відділення музично-драматичного інституту імені Лисенка. Павло Моравський вступив до Київського музичного технікуму. Після вступних іспитів того ж дня увечері в переповненій залі філармонії Моравський часто це згадував. Уперше почув спів капели «Думка» під орудою Городовенка. Він написав так, Моравський згадував: «Коли я підійшов до філармонії, то побачив багато людей, всі вони хотіли послухати «Думку», а кінна міліція їх розганяла, бо в залі не було місця». 36-й рік Нестора Городовенка звільняють з кафедри хорового диригування Київської консерваторії і з посади художнього керівника капели «Думка». Павла Моравського, ще студента консерваторії, направляють в «Думку» для проходження хорової практики. Як згадував Моравський, ми тоді вперше зустрілися з Городовенко. Він мав прямий, сміливий, незалежний характер. Він не вмів пристосовуватись до ситуації часу, як це буває з багатьма диригентами. Але при тому тоталітарному режимі такий характер викликав обурення партійних чинів. Тому комуністи його так і не повернули назад в КПРУ. 44-й рік на далекій чужині в Канаді помирає Олександр Кошиць. У 48-му році Нестор Городовенко поїздить до Канади. Того ж року Моравський був призначений художнім керівником Львівської капели «Трипіта». Тут він і розпочав закладати основи свого індивідуального стилю. Хочу сказати, що коли Городовенко і Кошиць покинули країну, ця академічна традиція прийшла до Павла Івановича. Тому що в ті самі часи, в радянський час, власне, був і створений той загальнонаціональний український народний хор, пробачте, що я так скажу, чи світлої пам'яті Авдієвського, ми мали дискусію, завданням якого було знівелювати всі регіональні традиції, зробити еталон, будувався радянський народ, будувався один зразок, коли на всі регіони і ця народна традиція фактично помарширувала. Академічна традиція відступила, на її охороні, по суті, стояв один Муравський. 21 серпня 64-го року в еміграції помирає Нестор Городовенко, а 9 жовтня цього ж року Павло Моравський стає художнім керівником «Думки». Про подібність творчих долі виконавських стилів Городовенка і Моравського свідчить, зокрема, і такі характерні збіги в їхній диригентській практиці, про які згадував Павло Іванович, як у 79-му році з Москви на Париж вели музичну передачу, присвячену 50-й річниці виступу капели «Думка» в столиці Франції, а озвучили цю програму записи концерту «Думки», який відбувся в 67-му році у Великій залі Московської консерваторії під керівництвом Моравського. Проте приємно разило Моравського те, бо Нестора Феофановича ми завжди сприймали свого однодумця дуже близького за духом. Так і з глибини минулого століття перепліталися творчі долі та стежки Олександра Кошиця, Городовенка, Моравського, яких поєднувала велика любов до співочої традиції та спорідність індивідуального виконавського стилу. В 48-му році з рук Миколи Колесі перейняв Павло Іванович Трембіту і з першого дня роботи запровадив свій основний метод співу – акапела, тобто спів без супроводу. Він завжди був переконаний, що тільки на цьому шляху колектив може сягнути вершин майстерності. 49-й рік в Колонному залі Київської філармонії у присутності всієї громадськості столиці України, в тому числі викладачів та учнів Київського музичного училища, де він працював перед від'їздом до Львова, Павло Іванович провів свій перший концерт як художній керівник і головний диригент «Трипіти». Цей колектив Моравський очолював 17 років. У жовтні 64-го року Моравського призначили художнім керівником «Думка». Майже через рік Павло Іванович продиригує на сцені Київської філармонії звітний концерт, і Георгій Марикорода визначить «Думку» як найвищий виконавський стиль. Те, що «Думка» виступила перед нами в новій художній якості, ми повинні завдячувати лише Павлу Моравському. На виконавський стиль Моравського за час праці в «Думці» великий вплив мала робота з видатним співаком Гмирію. Обох митців поєднувала надзвичайне чутливе ставлення до вокальної інтонації та музичних образів. Капела «Думка» разом із Борисом Гмирією звучила українську і зарубіжну хорову спадщину. Записали на платі і пісні, які стали вершинним мистецтвом інтерпретації. Капела «Думка» і «Трипіта» вивели слухачам зразки високого професіоналізму, стали еталоном чистоти.
чистоти хорового співу. Це був час високого художнього флейту Павла Муравського. Його творчість знали, високо цінували в усіх республіках тодішньої СССР. Він здобув найвищі похвали і відзнаки за свою діяльність. 69-й рік Павло Муравський став художнім керівником і головним диригентом студентського хору Київської консерваторії імені Петра Чайковського, нині Національної музичної академії України. Уже в 70-80-х роках у залі Київської філармонії студентський хор представили великі хорові полотна у супроводі симфонічного оркестру Моцарта, Бетховена, Гайдна, Малера, Скрябіна, Стравінського тощо. У 90-х роках колектив часто їздив за кордон і преса багатьох країн світу, де виступав зі студентським хором, високо відзначали його талант. За змістом ці відгуки дуже близькі до рецензії на концертні подорожі Олександра Кошиця. Справжнім тріумфом став виступ хору на міжнародному хоровому фестивалі в Канаді. Тут присутня Оксана Рода. Оксана, велика вдячність вам за всі ті концерти, які ви допомогли Павлу Івановичу організувати в Канаді. Велика вдячність Олегу Семеновичу Тимошенку, який супроводжував тоді Віктор Антонович Жінков, тоді ті поїздки на цей міжнародний. Це була фактично вершина сили і творчості Павла Муравського. Канадська преса писала: у всьому і всюди українці співали як ангели, Муравський продовжував дивувати виконанням українських пісень і тим самим продемонстрував уміння бездоганно відтворювати різні нюанси в музиці. Звукову естетику студентського хору під керівництвом Павла Івановича високо і проникливо оцінив Сергій Козачков. В одному із листів він сказав просто геніально: «Какой у вас замечательный хор, какой очаровательный звук и манера пения. Оказывается, еще не погибла истинная пение среди современного крика и бесцветного звуколупства. Еще живы оазисы настоящего хорового искусства. Браво! Сейчас редко так поют, все больше кричат, шумят, поясничают. То есть всеми силами вытесняют из звука живую музыку. Слушая ваше пение, я получил огромное удовольствие». І преисполнен іскреної і глибокої благодарності. Своєю працею і творчим життям Муравський створив глибоко національний культурний феномен «Я як Мокор Муравського», котрий за своїм мистецько-педагогічним значенням у хоровій культурі набув масштабів